Миколаївському обласному збірному пункті відбулись інструкторсько-методичні збори. Вчора стартував перший етап благодійного проєкту «День мами для особливої мами». В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Добрий день! Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. Інструкторсько-методичні збори відбулись у Миколаївському обласному збірному пункті. Захід відбувся у рамках підготовки до весіннього призову на строкову службу. Серед присутніх – військові комісари, представники медичних комісій та відповідальні за комплектування особового складу. Всього 85 учасників. Згідно постанови Кабінету міністрів номер 352 від 2004 року зі змінами, ми повинні перед початком кожного призову на строкову військову службу провести інструкторсько-методичні збори з представниками військових комісаріатів, членами призовних комісій, медичними працівниками для узагальнення досвіду, обміну думками та вироблення єдиного погляду на призовну кампанію. Учасники заходу приїхали з Одещини, Херсону, Кіровограду тощо. Мета одна – обмін досвідом та оптимізація роботи військових комісаріатів під час призовів. Призовники приходять з личними ділами. Призовники приходять з особистими справами після обстеження всіма лікарями. Мій обов'язок – оглянути самого призовника на наявність татуювань, на наявність порізів або слідів від наркотичних ін'єкцій. Потім я переглядаю висновки лікарів, ще раз запитую, чи є в призовника скарги, і ставлю годен. Поки в приміщеннях військових комісаріатів призовники відсутні. Набір на строкову службу почнеться у квітні. На прикладі обласного розподільчого пункту присутнім показали оптимальні шляхи роботи з потенційними військовослужбовцями. По-перше, військові комісаріати на прикладі кращих військових комісаріатів бачать, як практично проводити призовну комісію, як практично проводити оповіщення призовників. Військові комісари діляться своїм досвідом, кожен відповідно до специфіки кожного району. Щороку два рази на рік це проходить, і в принципі дуже пізнавальні, скажімо так, ці заняття для обміну досвідом. Після наочних прикладів проходження медичної комісії присутніх відвезли до Вітовського військового комісаріату, де продовжили тренінг. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Як діяти, коли приходить запрошення на вибори до людини, яка померла, дізнавалися кореспонденти Суспільного. Про те, що на вибори запросили чоловіка, якого вже немає серед живих, сповістив його син в соціальній мережі Facebook під ніком Ігор Пітєров. Принесли запрошення на вибори на мого батька, який помер у 2006 році, а на мою жінку не дали. Моє звернення у дільничну комісію переадресували – в приміщення колишнього комітету комсомолу, що навпроти зоопарку. Така ж сама історія не тільки в моїй родині. Це підготовка фальсифікації чи просто недбалість. Ми намагалися зв'язатися з автором посту. На зв'язок чоловік не вийшов. Ситуацію телефоном прокоментували у відділі ведення Державного реєстру виборців адміністрації Інгульського району. Ті люди, котрі прописані, вмерли, а їх родичі їх просто поховали, не пішли в ЖЕК і їх не виписали, ті люди будуть ще рахуватись дуже-дуже довго, до тих пір, поки не пред'являть їхнє свідоцтво про смерть. У нас в реєстрі ми можемо тільки або рішенням суду, або ж свідоцтвом про смерть викреслити зі списку людину. Інакше він буде ще років 15 числитись в списку. Просто родичі не схотіли клопотів. Ця людина так і буде до тих пір, поки нам не принесуть свідоцтво про смерть. На Баштанщині померла 8 років тому людина, увійшла до складу Державної виборчої комісії, що розташована у селі Лобріївка. Про це розповів координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в Миколаївській області Дмитро Баштовий. Окружна виборча комісія, голова виборчої комісії номер 130 підтвердив цей факт, але зазначив, що після формування складу дільничої виборчої комісії 13 числа його, цю людину, виключили. Але питання залишається в іншому, що тут може бути ознаки кримінального порушення щодо підробки виборчої документації. Якщо звернутися до виборчого законодавства, то ми можемо побачити, що для подання до
окружної виборчої комісії щодо формування складу, потрібно подати, як мінімум, там, заяву, подати подання, ксерокопію паспорту. І це означає, що хтось заяву, ну, по-перше, дістали ксерокопію паспорту цієї людини, і, по-друге, написали заяву. Померлий чоловік був поданий від кандидата на пост президента Юрія Кармазіна. Тому ми звернулися з приводу ознак 158 статті Кримінального кодексу щодо підробки виборчої документації. Про те, що така проблема під час виборів в Україні не нова, розповідає координатор програм комітету виборців України в Миколаївській області Олександр Ухмановський. Каже, зміни можна було внести до 25 березня. Можливі зміни тільки через адміністративний суд. Тобто виборець повинен написати позивну заяву у суд, та там дуже оперативно будуть розглянути це питання та винесено рішення суду. І на підставі рішення суду вносяться зміни до уточненого так званого списку виборців. І це можливо зробити до 30 березня, тобто до суботи, тобто напередодні виборів. У день голосування ніяких змін не можна вносити в список виборців. Ніхто не зможе проголосувати, ніхто не зможе бути виключеним зі цього списку. Катерина Балієва, Юлія Кускова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. В рамках благодійного проєкту «День мами для особливої мами» відбувся перший етап проєкту – фотосесія жінок, які виховують дітей з інвалідністю. Для того, щоб просто чоловіки, ті ж родичі, навіть просто оточуючи, по-іншому дивилися на них. Це не просто йде мама з особливою дитиною, яка втомлена, виспана, змучена. Це повинна бути впевнена в собі жінка, це повинна бути королева, тому що насправді вони чудові, ці жінки. І у кожної є свій внутрішній вогник, своє «я», де ми намагаємося зараз це реалізувати. Участь у проєкті беруть 15 жінок, що виховують дітей з інвалідністю. Вік учасниць – від 24 до 55 років. Обирали жінок методом випадковості. Кожному надавався номер і за допомогою програми, яка рандомно обирала цих жінок. Тобто вводилося певну кількість осіб-учасників і вказувалося, скільки потрібно, і потім випадали цифри. Ось утворилась така команда. Катерина Тимощук, учасниця проєкту, виховує 9-річного Микиту. Хлопчик має інвалідність. Всі 9 років я змушена працювати саме на свою дитину, саме займатися безпосередньо ним і робити щось таке, щоб він став повноправним членом нашого суспільства, щоб він зміг повноцінно розвиватися, повноцінно бути людиною в нашому суспільстві. На фотосесії жінка в образі королеви Марго із роману Олександра Дюма. Я дуже давно не мала такої можливості почувати себе жінкою, почувати себе людиною, бо всю мою увагу, весь мій час я приділяю саме дитині. Я зорієнтована на нього, і я до такого ступеня вже в цьому, що ось це все, це для мене дуже великий подарунок. До проєкту долучилося 6 фотографів. Інну Цегельну сьогодні фотографує Кирило Ахтимович. Такі речі потрібно робити якнайбільше і для таких сімей, і для інших сімей взагалі робити щось на кшталт таких проєктів безкоштовно, соціально орієнтовано, якось допомагати людям покращити їх життя. Це круто. Інна Цегельна виховує 3-річного Тимофія. У хлопчика ДЦП. Для фотосесії обрала образ принцеси. Тому що весь час лікарня, будинок, реабілітація, уколи, ліки. Ось сьогодні просто такий прекрасний день, коли ти маєш можливість нафарбуватися, зробити гарну зачіску, одягнути гарну сукню і зробити чудову фотосесію в таких ось квітучих локаціях. На 70% проєкт фінансується за гроші фонду «Доброта та довіра». З орендою фотостудії допомогли двоє миколаївських підприємців. Персонал, що готує жінок, беруть участь в проєкті на благодійних засадах.
Команда перукарів і візажистів, які погодилися, відгукнулися з нами працювати. Також прокат суконь, які нам надали можливість найкращих суконь для наших мам. Вони погодилися з нами працювати на благодійній основі. Команда фотографів відгукнулася відразу. Працюють на благодійних умовах. Друга фотосесія в студії відбудеться 28 березня. В квітні планується ще одна фотосесія на природі. Другий етап проекту – це танець за участі всіх 15 учасниць, який буде представлено 12 травня на концерті до Дня матері, що організовує фонд «Доброта та довіра». Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю вам гарного продовження дня. Наступний випуск новин дивіться о 17:00.